Вітаю усіх, з вами я, Надія Васіна та Надія Васіна Шоу. Дякуємо нашим захисникам за сьогоднішній день, за наше життя, за можливість працювати. І зараз якраз у мене на зв'язку один з тих людей, хто, якому ми завдячуємо, завдячуємо всім тим, що ми маємо. Євген Напсевдо-Мажор, командир одного з підрозділів 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Привіт тобі. Вітаю, дуже вдячний, що запрошуєте нас на такі міні-розмови, скажімо так. Дуже приємно з вами поспілкуватися. Слухай, ну я рада тебе бачити, я рада бачити тебе в більш-менш гарному настрої, і в тебе така романтична обстановка, зелений колір, такий просто кайф. Ти знаходишся зі своїм підрозділом в районі Авдіївки. Так. А ви туди зайшли, наскільки я розумію, плюс-мінус місяць тому. Скажи, будь ласка, взагалі, яка обстановка після того, як ми тимчасово втратили Авдіївку, і які зараз проходять бої? От ви від Авдіївки, наскільки далеко воюєте? Це прям кордон? От майже на заході в Авдіївку, там, наприклад, якщо ми розуміємо, як виглядає місто, от основні траси під'їзди до Авдіївки, наприклад, там то кафе «Бревно», чи той величезний стенд з нашими прапорами, де іграшка російського президента висіла. От де ви, на подступах десь знаходитесь? Ну, дивіться, на даний час не можемо сказати нашу геопозицію, да, бо там нічого в нас такого серйозного не случилось. За всю ситуацію сказати не можу повністю. Можу сказати за ситуацію, те, ну скажімо так, смуга відповідальності мого підрозділу. Скажімо так, ситуація напряжена, дуже багато FPV у противника, дуже багато на цьому напрямку артилерії. Питаються просунутись, питаються, але поки безуспішно. Тобто тримаємо свої позиції, стоїмо міцно, але ворога поки не поки так і буде, вони без просування. Тобто в них є втрати, у них є загиблі їхні воїни, яких вони не забирають. Лізуть безуспішно. Скажи, будь ласка, а вони, я розумію, що я поставила дуже інтимне питання з приводу кордонів, де ви знаходитесь. Я мала на увазі, що наскільки вони захопили Авдіївку, тобто яка дистанція між вами та терористами, які знаходяться терористичною російською армією в самій Авдіївці? Це великі відстані бої, чи є там можливість там просування максимально вглиб, в тил до них, щоб їх там вже крошити? Ну, теж таке цікаве запитання, скажімо так. Зрозуміло, що ворог в Авдіївці самій. Тобто вони йдуть далі. От наскільки далі ми стоїмо, опять же, не можу сказати, тому що. Зрозуміло. Тому що. Скажи, будь ласка, зараз у них, в принципі, все є. Вони працюють і танками, і дрони літають, і артилерія. Артилерія, повторюсь. Наскільки нам, вам, наразі, відбуваючи всі ці атаки, вистачає зброї? Тому що ми постійно боремося, наша країна бореться з закордонними партнерами, щоб нам давали. Потім нам кажуть, що нам там дали 800 снарядів, які ми розуміємо, що в принципі за день можна вистріляти, за два, я не знаю скільки. Наскільки вам вистачає того, що ви маєте? Ну, дивіться, скажу, як є. Соответственно, зброя у нас є. Боєприпаси є. Єдине, чого нам не вистачає на даний час, це дрони. Ударні дрони, дрони для розвідки. От з цим у нас трохи є, скажімо так, маленькі проблеми. Ну, вони є, але хотілося б, аби їх було трохи більше. Тому що зараз іде, скажімо так, технології. Тобто противник застосовує кучу безпілотних літальних апаратів, які, скажімо так, дають трохи халепи, трохи неприємно з ними працювати, тому що в них їх в рази більше, ніж у нас.
Скажи, будь ласка, а це, ну, я так розумію, що на сьогоднішній день, як і президент говорив і навіть створив такий цілий окремий напрямок дронів, що зараз більш от війна йде дронами, що не виїжджають там танками, гей, танки на танки поїхали, а всі працюють пташками. Пташки на пташки, хто кого більше накриє, ну, зрозуміло, у того і перевага. Ну, хоч у них і більше дронів там, але ми вже, скажімо так, вміємо з ними боротись. У нас вже є засоби електронної боротьби, соответственно, реби, мобільні, окопні, ну, будь-які. Тобто є проблеми, але на даний час ми якось вирішуємо, справляємося з цим. А дронів у них багато, так. Да. Тобто у них і дрони, і танки, і авіація, і артилерія. Це понятно, і живої сили у них багато. На цьому напрямку. Слухай. В основному, да. Ні, кажи. Ну, в основному, да, це дрони. Тобто вони, тут їх дуже багато, скажімо так, і з ними дуже тяжко боротись. Тобто ми намагаємося це робити, ми їх намагаємося збивати там, я не знаю, глушити, садити, але на садимо один, прилітає два, садимо два, летить уже три. Розумієте, поэтому тут така ситуація в напрямку безпілотних літальних апаратів тут трошечки гарячіше. Ну, я б сказав, рази гарячіше, ніж на тих напрямках, де ми були перед цим. А, тобто, якщо порівняти Куп'янський напрямок і Авдіївський, Куп'янський, де ви були до цього, то як от ситуація виглядає? Ну, два напрямки були тяжких, ну, особисто для мене, для нашої підрозділу нашого. Тобто там було багато живої сили, багато танків. Тут мало того, що в два рази більше живої сили, в два рази більше танків, там так ще й плюс цього мільйон цих їхніх FPV-шок, скажімо так, як і називають, їхніх ударних дронів. Там їх було менше, тут їх в рази більше. Тобто тут трошки складніше воювати. Скажи, будь ласка, ти ось зазначив те, що вони не забирають своїх 200-х. От ці 200-ті, які залишаються на полі бою, вони якось заважають воювати? Ну, тому що ми розуміємо, що вони можуть йти піхотою, ви їх зробили гарними росіянами, вони залишились там. І от вони заважають, коли їх не забирають? Оце поле забите рашистськими тілами. Ну, зимою, мабуть, ні. Ну, от літом трохи тяжковато. Вони потім починають, ну, смердіти. Понятно, то есть и це все літає у воздухе, розлагається. Тобто, по максимуму ми там намагаємося якось їх видести, там якісь братські могили, там я не знаю, типу витягуємо їх, або просто. Ви росіян літом, 200-х? Ну, до кучі з носом, звісно, вони не просто так, ну там ми йдемо, вони валяються, все, їх чуть-чуть в сторонку віднесли до кучки, все далі. Женечка, так, ми до перерви говорили про, ти трішечки пропав зі зв'язку, нагадаю, що Євген зараз знаходиться на Авдіївському напрямку, вони бережуть ось цей наш Авдіївський, Донецький напрямок. Скажи, будь ласка, я запитала про те, що чи заважають 200 росіяни на полі бою, і ти кажеш, що періодично, коли ви йдете, їх дуже багато, ну, трупів російських, їх не забирають росіяни, своїх не бросаємо, і вам приходиться просто їх якось по сторонах відштовхувати, відсовувати, щоб вам просто розкрити поле для роботи. Я правильно розумію? Ну, так, ну, всі ми люди. Тобто у нас є, ну, скажімо так, люди, які в першу чергу ми люди, людяність проявляємо, скажімо так, вони не забирають цих побратимів, соответственно, ну, якщо ми маємо таку змогу, там, ну, я не кажу там про якісь штурмові дії, рейдові, ударні дії, там, скажімо так, там в обороні стоїмо, то є десь там прийшли, відбили, закріпились, вони валяються. Соответственно, що ми робимо? Ми їх так акуратненько сложили до кучки, там все, типу, собі, вони далі там всі лежать. Якщо ми просовуємось далі там по задачам, які там визначають, скажімо так, то далі їх там, я не знаю, забирають, напевно, тому що я не можу там сказати конкретно, що з цими потім 200-ми робиться. Боже, просто дивовижна історія. Ви воюєте, ви захищаєте свою країну, свою землю, своїх людей, і паралельно ви ще маєте це повага, неповага, я не знаю навіть, як це сказати, людяність, просто да, банальна людяність, щоб вони отак розкидані не валялися, просто як пішки
Дивовижно. Слухай, скажи, будь ласка, от Авдіївка, ви знаєте, що саме в Авдіївці відбувається зараз? Тому що ми розуміємо, що коли всі наші підрозділи виходили з Авдіївки, була дуже складна ситуація, рашисти туди зайшли, і там досі залишалось в районі тисячі людей мирного населення, які чи були ждунами, чи які не змогли виїхати по тим чи іншим причинах, і деякі, як мені казали, що там є реально люди, які чекають Україну, але застрягли, просто пастка для них зараз. Є розуміння, що відбувається саме в місті? Що роблять російська армія? Окопуються, роблять лінію оборони, там місцеве населення, не знаю, може, повертається таке, гей, з Ростову, там, Авдіївку звільнили, ура! Жах. Ну дивіться, тобто я володію там обстановкою на нашому напрямку, так, в смузі нашої відповідальності. Що там відбувається в самій Авдіївці, я... Без не можу там сказати вам, яка там на даний час сложилась обстановка, ситуація. Знаю, що з міста Авдіївка працюють по нам. Тобто там є зосереджені там артилерія, там якісь склади, ще щось. Знаю, що відтуда по нам працюють звідти. Якого плану там взагалі ситуація в місті? Не можу вам сказати, бо не володію ця обстановка. Ну, у нас є просто другі задачі, які ми щодня виконуємо. Тому я цей весь акцент роблю нам на виконання наших завдань. Слухай, ми зараз періодично вже чули і від президента, і від інших високопосадовців про те, що фронт тримається. От у вас, ти, в принципі, на початку і сказав, що вони намагаються там давити, просуватися, але в них нічого не виходить. Чи можна сказати, що фронт реально більш-менш на вашому напрямку застопорився, так би мовити? Так. Ну, тобто, ми зайшли сюди з задачею зупинити. Ну, тобто, нас перекинули на цей напрямок, скажімо так, для того, щоб зупинити просування ворога, звісно, максимально його розбити, знизити його коефіцієнт боєздатності. Звісно, все, ми зараз цим займаємось. Ми зараз їх потрохи розчехляємо, там слово паразитне, яким я користуюсь, вибачте. Ми їх тут зараз навчаємо. Вони ж до навчання до нас приїхали. Соответственно, я думаю, після цього всього боєздатний потенціал у них втратиться. Все, їм потрібен буде якийсь час, даби опять відновити якісь свої штурмові дії. Тобто на нашому напрямку, тобто ми ситуацію стабілізували, у нас все добре, без просувань. Дякуємо вам, ви просто величезні, геройчик, кожен з вас, і тобі дякую, як командиру. Скажи, будь ласка, знов-таки, ви періодично берете в полон рашистів. Чи можна намалювати портрет ось цього росіянина, який прийшов в умовну Авдіївку і воювати за щось воювати, на навчання, як ти кажеш, які приїхали на навчання? От ви їх взяли в полон. Оцей короткий проміжок, коли ви є з ним, там про що там перекинутись словом одним-двом? Ну, брали, взяли одного полоненого, звісно. Скажу одне, тобто це контрактник з тої сторони. Да? Тобто він вступив у лави контрактників армії окупантів у 23-му році. До цього періоду їх активно готували і готували сугубо на штурмові дії. Це ось. Тобто всі ці бригади, які зараз проти нас, якими ми даємо прочуханки, скажімо так, вони всі готувалися. Вибач, повтори, будь ласка, всі ті, кого ви брали, зв'язок трішки пропадає, всі ті, кого ви брали, вони, і от далі думку продовж. Ти говорив, вони це контрактники, які там в 23-му році вступили в лави контрактників армії окупанта, і до цього періоду вони готувалися сугубо для штурмових дій. Тобто їх орки, скажімо так, вони готувалися до всього цього, що зараз відбувалося. Тобто вони знали там конкретні задачі, як, що, так, тобто тактикульно все там. Згідно відповідна книжка їхня пише, так вони просувались. Відповідно, екіпіровка у них була така нормальна. Я б не сказав, що вона прям вообще там бомжі. Але є мобілізовані. Тобто, тут оце от вони спочатку кидають своїх мобілізованих,
Так, я вибачаю ще раз. Так, у нас ти знову пропадає. Нагадаю, у нас мажор в ефірі, він зараз на Авдіївському напрямку, там не дуже зі зв'язком гарна ситуація. Женя, ти чуєш мене? Да, я вас гарно чую. Ага, так, ну пропадаєш просто, пропадаєш трішечки. Старлінки, треба Ілону Максу передати Ілону Маску, Максу, що він... Вітання, да, йому передаємо. Зрозуміло про контрактників, про те, що ви їх берете в полон. Слухай, ну надії нема. От я була там можливість 2-3 слова перекинутися з ним, що в них якесь просвітління, що типу вони ні, ми не праві, реально щось я поплутав, не туди, не в ці двері зайшов, як у них на Росії модно зараз говорити, чи ні? Світла віра в те, що вони. Ну, я не кажу, що всі такі, напевно, що є там, типа, такі люди, які там знають, визнають, типу, що вони не праві і так далі. Ними керує страх, відповідно, у них мільйон загранотрядів. Це і вся мотивація. Ходить ці нюанси, але вони повзуть в нашу сторону. Вони назад не вертаються. Я не знаю, чому так, але я багато, що там загранотрядів. Два, там їхня артилерія підганяє їх, або вони йшли вперед. Ними просто, скажімо так, керує страх. Це, ну, в принципі, як всією цією країною, напевно, я не знаю. Слухай, ну да, дивно, що в принципі люди більше бояться артилерії чи повернення назад на свої ж позиції, там, де типу свої, от росіяни. Це ж одна, типу, вони ж армія на армію йдуть. Вони мають відчувати, що їх командири їх там оберігають, поважають. А по факту вони тупо бояться назад повертатися. Хай ліпше українська армія в полон візьме чи вб'є, ніж повернутися назад в свої, типу, окопи, в свій дім, ну на свою типу територію, як вони це зазначають. Так, ну. Зрозуміло, що у нас більш людяне відношення, ну, людяніше відношення до їхніх полонених, ніж я там знаю, як вони відносяться до наших бійців, які знаходяться в полоні. Ну, це взагалі не порівняти, це ж... Да. Зрозуміло, що зв'язок поганий, але дякую за те, що ти нам приділяєш час і розповідаєш про те, що відбувається на тому напрямку, дуже складному напрямку. Ну, скажу так, для мене Авдіївка взагалі біль. Я 6-7, я не знаю, скільки років туди їздила як волонтер і приїжджала вже тоді, коли от прям заборонили заїжджати в місто журналістам, волонтерам, коли вже от таке почалась максимально неприємна ситуація. Скажи, будь ласка, зрозуміло, що на території України є дуже багато людей, так би мовити, ждунів. Є людей, які мало не мають освіти гарної, які можна і про Київ, в принципі, сказати. У нас на посадах великих були люди, поставлені Росією. Ну і зрозуміло, що навколо у вас також може бути ждуни. Чи були у вас якісь то ситуації, коли мирне населення ось підставляло, чи здавало позиція? Зараз особливо Авдіївський напрямок, зрозуміло, що там до Ростова, ну, просто рукою подати, і що в них там дуже довго, в принципі, до 22-го року, там працювало російське телебачення. Всі ці російські телеканали вони слухали, тому що воно було безкоштовне, і зв'язок був чудовий. Ждуни, на вашому досвіді, на твоєму досвіді? Ну, нічого не можу вам сказати по цьому питанню. Ми, скажімо так, особисто не контактуємо з місцевим населенням, тобто там туди-сюди. Ми трохи інші задачі виконуємо. По поводу ждунів нічого не можу вам сказати. Тобто, на моєму досвіді я таких не зустрічав. Скажи, тобто, а якщо згадати Лиман? Я пам'ятаю, читала якраз про те, що, ну, наскільки я розумію, там була одна з найскладніших ситуацій, коли ви були в оточенні, на вас йшла значно більша кількість людей, ніж у вас було, і відбуватися було дуже складно. Ти прийняв рішення, що треба приймати бій. Слава Богу, все вийшло в порядку, ви вийшли з оточення, але ти отримав поранення. І вже тільки... В лікарні тобі сказали, що Лиман звільнено і що все в порядку. Можеш розказати про той бій і що за поранення в тебе було? Ну,
Понятно, почали ми там звільнення лиману, йшли, тяжко було, просувались, вибивали, були всі втомлені. Ну, зрозуміло, що будь-який наступ – це тяжко. Ніхто не впав духом, всі там, знаєте, нахрапом, як кажуть, лізли, давили, вибивали, боролись. І тут вже от, буквально от, на підступі до лиману у нас там був один населений пункт. Ми переночували, на ранок почали заходити в це село, скажімо так. І зразу ми зустрілися з Вагнером. Так в лоб ми з ними зіткнулись, почали воювати з Вагнером. Вони були на висоті, ми були в низині. Почала перестрілка, тут почали техніку свою застосовувати, вони почали свою техніку застосовувати. Бились. Це було тільки на підступі до села. Тобто, ну, біля населеного пункту, там чуть-чуть не вистачило. Все, вибили ми цих вагнерівців, почали заходити в саме село, зайшли в село там, дійшли до нас, ну, до визначеної раніше точки, почали закріплятись. Все, закріпляємося, а нас в лоб почали виїжджати ворожі БМП з десантом. Розуміло, наш танк почав працювати, це був вже міцний екіпаж цього танку, взагалі, тобто, з такими міцними нервами. Дуже добре нам тобі допоміг. І ми починаємо воювати по фронту. Потім до мене підбігає там один товариш, каже: подивись, що там ззаді. Розвертаю голову назад, а там вже стоїть КАМАЗ з Зеткою, і вони починають вигружати з цього КАМАЗу. Тут все. Всі розуміють, що ми чуть-чуть в неприємній ситуації, з якою треба якось щось придумувати, робити. Звісно, понятно, почали солдатів перетягувати вперед, вони почали держати оборону, відповідно. Ми почали пробувати нам тил. Це був наш єдиний там логістичний маршрут, по якому ми там могли підвозити щось, завозити і так далі. Почали вже воювати з цим ворогом, який не зайшов до нас в спину, розгорнули танк, танк почав працювати по цьому КАМАЗу. Ми почали битися з цими орками, піхотинцями, як можна назвати, ворогом, загарбником, ну, неважливо. Все, вибили їх, стали в кругову оборону цього населеного пункту. Ну, в самому населеному пункті. Стали в оборону, тут передають, виходять, що десь там на підступах їде один чи два танки, не пам'ятаю вже. Подивились, де це, відповідно, готуємося зустрічати. Зустріти я не встиг, тому що якраз я тільки почав наблюдати на ту дорогу попередньо, з якою він должен був виїхати. Бачу постріл. Я стояв під, не пам'ятаю, там, в районі церкви. Він, виходить, стріляє, намагався стріляти в наш танк, а він стояв за церквою, там тільки одне дуло було видно. А я опинився в районі цього пострілу. Відповідно, він попадає, стінка рушиться, у мене іскри в очах, в голові паморочення. Завожу групу в підвал, кажу, поки сидимо тут, і все, і потім я втрачаю свідомість. Мене вже побратими будять, коли грузили там в евакуаційний засіб, машину. Привезли мене на шпиталь. Потім на вечір я дізнаюсь, що все, типу, село ми офіційно зачистили. Хлопці почали рухатись далі, і на ранок, там я не пам'ятаю, чи ближе до вечора, мені дзвонять побратими, товариші кажуть: Євген, Жека, ми в лімані. Трошки було неприємно, в основному радісно, тому що я мріяв там опинитися в цьому лимані, я знав, куди я йду. А мені чуть-чуть не вистачило. Так сложилась ситуація. Я взагалі от не уявляю, ти як командир, а ну і взагалі всі твої побратими, от коли приходить така звістка, що з одної сторони рашисти стоять, потім хопа, вони ще позаду. От які взагалі емоції? Чи в тебе бій, і ти, в принципі, емоції відключаються, і просто йде холодне, з холодним серцем, здравим умом робота? І взагалі, яке співвідношення ваші, ну, наші сили і їх сили? От там зрозуміло, що порахувати по пальцях ти не можеш, але так, от на огляд, скільки їх? Ну, їх більше, скажу так, ну. Нас теж немало, але їх більше. Не знаю, з приводу цієї ситуації, коли ну, настає така якась ситуація, там ворог повсюди, тут потрібно включати, відкидувати всі
це можливо і неможливо з голови, і голова повинна стати холодною для прийняття якогось рішення. Рішення приймається, відповідно, починають дійствувати по цьому рішенню, а потім вже розбиратись, правильно було чи неправильно. Ну, як бачите, рішення було правильним, відповідно, попереду стало оборону, а тил, куди зайшов ворог, почали вибивати собі цей логістичний шлях. Все, потім якось все завертілось, все. А ми навіть втрат, наскільки я знаю, в тому числі не понесли. Все було, ну, тобто, нас нормально так кріпили, давили, але якось, слава Богу, що вийшли оточені і майже без втрат, скажімо так. Слухай, так, є поранені, але загиблих, на щастя, слава Богу, не було. Тоді ця операція була феєрична, феєрична. Слухай, скажи, будь ласка, ось ці феєричні ваші бойові виходи, оці операції, вони завдяки чому? Вашому досвіду, холодному серцю і здравому розуму, завдяки емоціям, що ти розумієш, що твоя сім'я в окупації, ти тут борониш інші території наші, оця злість, чи це не професіоналізм також цих окупантів, які прийшли? Ну, як таке глупе питання, секрет успіху от таких нереальних спецоперацій? Дивіться, так, я, ну, можливо, я приймаю таке рішення, тому що я колись був солдатом. Тобто я солдатом пережив якось, якісь свої проблеми, потім командиром взводу провів якісь проблеми, і зараз на посаді командира підрозділу, скажімо так. Оцей весь досвід, він не, ну, не дарма, скажімо так, я пройшов через цей шлях, тому якось ця досвідченість, по-перше, я аналізую ситуацію взагалі в цілому, зразу накидую собі якісь рішення, скажімо так, як би зробив я, коли був би солдатом, так і далі, потім піднімаюся вище, вище, і зразу аналізую ворога, як би ворог зробив ці ситуації, тому що треба аналізувати противника, як би він зробив. І коли ти починаєш аналізувати, ти приходиш до якогось розумного рішення. І все. Тобто, не можу вам сказати, досвідченість це. Ну, я певний, ну, я вважаю, що так. Тобто, я чомусь навчився, і я вчусь по цей день, аналізую, беру поради, там, не поради, а різні ситуації з наших суміжних підрозділів, там, ситуації у ворога, які трапляються, все це аналізую, даби потім не зробити так, як робили колись вони, скажімо так, а вийти з цієї ситуації трохи по-іншому вже. Слухай, ну це взагалі насправді дуже круто. Я б хотіла від тебе, як від людини, який був строковиком, як от ти зараз сказав, вже до командира підрозділу, ти дійсно пройшов цей шлях, і дуже іноді складно буває, коли люди не відчували себе строковиком, ось цим хлопчиком, який тільки пройшов, починає бігати, навколо все вибухає, а там командири зверху командують. А ти навпаки вже це пройшов, і ти розумієш, як тому цій людині, який тільки пройшов, який строковик чи мобілізований, і як йому емоційно і складно, і страшно. От скажи мені, будь ласка, ну так охарактеризуємо цей запитання, навички виживання. От які би поради ти міг би дати мобілізованим, які зараз приходять на службу? От які не допустити помилки, щоб не втрапити в халепу і не загинути по своїх неправильних діях чи по своїх незнаннях? Дивіться, я вважаю, що перше, що потрібно мати всім людям, це фізичну підготовку. Тобто, як не крути, спортом треба займатися, не, скажімо так, це армія, чи це мирний час, чи це війна. Взагалі, спорт – це сила. Відповідно, тим, хто має якісь фізичні якості, це вже добре. Тобто, вони вже там на голову вище, скажімо так. А взагалі, всі, хто приходять, у них дуже якісна підготовка. Тобто, особисто там, не знаю, в мене там є досвідчені воїни, я там досвідчений в чомусь. Відповідно, приходять нові люди. А ви приходьте до нас, скажімо так, тому що всіх ми обучаємо. Тобто у нас є завжди досвідчені ведмеді, скажімо так, це в мене є такі люди, які вони передають весь свій досвід, все, що можна і не можна. Задача – це просто слухати і робити так, як тобі говорять, скажімо так. Все, в будь-якому випадку, тут, знаєте, кажуть в армії, ти тебе все продумали вже, просто роби.
От у нас так само. Ми всіх підготовлюємо, ділимось досвідом, навчаємо, розвиваємо фізичні, тому що у нас в десантників треба бігати. Десантника ноги кормлять, як кажуть. Десантник це 2 минути орел, все остальне время лошадь, скажімо так. Тому з підготовкою у нас все добре. Натягуємо по максимуму, до кожного солдата відносимося як до свого рідного, скажімо так, всі ми один підрозділ. У нас все дуже сплачено. Кожен за кожного стоїмо, боремось, тому інше. Жень, я розумію, що в принципі ми там не можемо говорити про всіх загинувших, і боляче, і все це будемо дізнаватися після вже нашої перемоги. Але що б ти міг додати як людина, яка, слава Богу, намагається робити все, щоб всі були живі і здорові, але ми розуміємо, що це війна, і навколо є загиблі, знайомі, незнайомі. А як ти взагалі емоційно вже справляєшся з тим, що ну, в принципі, постійно смерть навколо. Це війна, скажімо так, втрати, скажімо так, будуть, бо це війна. Єдине, що можу сказати, що у противника вони в декілька разів, в мільйон разів більше, ніж у нас, тому що ми бережемо своїх людей, свій особовий склад. Для нас люди це найцінніше, скажімо так. Тобто, ніяка там техніка, озброєння. Саме перше, це людина, це український козак, українська нація, вона. Міцна, стійка, це все у нас добре. За загиблих наших скажу, що ми мстимося, вже мстимося, будемо мститися і надалі будемо мстити. За десантників скажу, що десант і він уходить на небо. Тобто всі вони живуть, вони за нами спостерігають. Єдине, що ми можемо робити, це за одного десантника забрати 10 голів орковських, як мінімум. Як мінімум. Слухай, ця ситуація, яка РДК, Легіон, Руський добровольчий корпус, Легіон і Сибірський батальйон, так, їх захід на Белгородську область, на свою, в принципі, територію, він якось допомагає, наприклад, от вам на Авдіївському напрямку, якось легше стає, вони кудись свої сили мігрують, перекидають, чи взагалі там десь Белгород, там Авдіївка, і тільки по новинах ви це відчуваєте і чуєте. Дивіться, то есть, так, я чув, що там є цей легіон Росії, десь працює, але. Я ж кажу, у нас тут трохи інші задачі, які ми виконуємо щодня. Тому я акцент ставлю саме на виконанні нашого завдання, успішного виконання, там, з приводу нашої оборони там, і так далі. Я містами там чув, да, там щось десь відбувається, але особо туди не вникаю, так як є чуть другий напрямок, на якому я зосереджений максимально. Слухай, от ти зараз знаходишся в будиночку. От у вас є все, що вам необхідно. Ну, наприклад, ми там волонтери намагаємося зі свого розуміння, зі свого досвіду там привезти те, що вам потрібно, те, що ви просите. От зараз у вас все вистачає, щоб перепочити, смачно перекусити, я не знаю, попрати речі десь. Взагалі, у вас яка обстановка? З приводу бита у нас все чудово. Скажімо так, вода, все добре, таких критичних питань у нас немає. Єдине, що дрони. Тобто, єдине, що можемо просити у вас, це нам потрібні дрони, потрібні розвідники. Я маю там мавіки, потрібні FPV-шки. Це єдиний дефіцит. Скажімо так, не прям таки дефіцит, але це єдине в тому, чому ми зараз нуждаємося, так, більше всього. А якщо говорити про мобілізацію, ми бачимо, я розумію, що ти на фронті, знов таки тобі складно говорити про те, що у нас на мирній великій землі відбувається, але тим не менш, ми бачимо ці відео, там, де людей за руки, за ноги закидують в машини, хтось там убігає кудись. Як ти гадаєш, на твою думку, людина, яка вже воює, вже пережила дуже багато чого, в чому проблема нашої мобілізації 2024? Ось весна вже почалась. Третій рік повномасштабної війни, 13-й рік такої війни. Що не так?
Чому така ситуація? Як правильно проводити цю мобілізацію? Тому що ми розуміємо, що і вам потрібні люди, скрізь потрібні люди взагалі різних професій. Дивіться, не знаю, чому така мотивація, мобілізація, що там такого страшного не бачать в цій війні, я не розумію. Можу сказати, що мене оточують сміливі, мотивовані люди. Тобто вони ще є, ми ще з ними боремось, ну, воюємо разом пліч-о-пліч. Ну, всі ці ж люди, вони здебільшого хто? Мобілізовані? Чи ті, які вже давно воювали там, ну, умовно, до повномасштабної війни? Ну так, звісно, є мобілізовані, є у мене там в підрозділі там і кухарі, там і айтішники, і вчителі, і викладачі фізичної культури, і тренери з якогось напрямку виду спорту. Там тобто спеціалізації безліч, і слюсарі, і металурги, там і люди, які авто ремонтували, і зараз воюють, скажімо так, зі мною. Наші бригаді. Єдине, що можу сказати, це 25-ка – це сила. Тобто ми бережемо своїх. Краща бригада, я вважаю. Ну, на мою думку, звісно, тобто це моя бригада, я завжди буду за нею топити, тому що це краща десантно-штурмова бригада, яка є в нашій, ну, повітряна десантна, вибачаюсь, не штурмова, повітряно-десантна бригада, яка є у нас в Україні. Тобто я тут строковиком був, пройшов це все, бачу відношення до солдат, як ми ставимо зі своїх людей, як ми працюємо, то тобто, пишаюсь нашою бригадою, і звісно, буду запрошувати тільки до нас. Особисто до мене можете приходити там. Всі ми досвідчені, поділимось, розкажемо, навчимо. Це у нас буде Україна, ні? Слухай, я так на завершення твого такого сильної промови скажу, що ми коли приїжджали до вас на Куп'янський напрямок, то ми приїхали одразу купа їжі, нам все організували: бусики, машина, водії, охорона, концертний зал, килимені для виступу, тосю. Ми просто приїхали, от реально, як на концерт, звичайний концерт, там де весь твій техрайдер виконаний, де за Ну. тебе все зроблено. Ми прийшли, нам одразу чай, кави, бутерброди. Тесь, ми кажемо, давайте ми спочатку виступимо, зробимо свою роботу. Нас одразу нагородили. Купа подарунків. У вас мерчу так багато, що просто в мене вся квартира заставлена вашим мерчем. Футболочки, чашечки, годиннички, пахучки в машину, дерев'яні пахучки в машини. Ну просто я приїхала з купою подарунків. Ну реально, як з гарного корпоративу наїлася, напилася. Ну просто кайф. Тому ви і на полі бою, і от в таких речах, ну, величезні молодці. Ну, так, ну всі бригади десантників гарні, але ми краще. Я вас вірю. Я би з тобою говорила і говорила дуже довго, тому що питань дуже багато, але ми маємо завершувати. Бережи себе, бережи хлопців. Привіт усім. Ми вас цінуємо, любимо і чекаємо на мирній землі живими, неушкодженими і з нашою перемогою. Ми вам будемо допомагати. І впівдрони до 25-ї бригади дуже потрібні, як і, в принципі, усім підрозділам, батальйонам на фронті. Слава Україні! Героям слава. Дуже вдячний, що запросили до вас поспілкуватись. Ура. Обіймаю. Гарного, безпечного дня продовження. До побачення. Все, дякую. До побачення. Почуємося на наступному тижні.